Завершуємо дуже великий науковий проект. Це міжнародний центр наукової обсерваторії на горі Піпіван. І хочу нагадати, що для Європи це буде третій по величині високогірний науковий центр. В цьому році ми будемо мати можливість відкрити надсучасну метеостанцію, яка вже, скоріш за все, почне функціонувати з осені цього року. В рамках грантового проєкту на це виділено близько 60 тисяч євро. Розпочинаються тендерні процедури. Паралельно працює смарт-датчик погоди Люфт WS-800, який ще протягом року повинен збирати всі дані, необхідні для визначення типу телескопу. І за результатами його роботи на 2023-2024 рік буде прийнято рішення тип телескопу, який буде професійний і, звичайно, навчальний для студентів і учнів, які цікавляться астрономією.